Вже два тижні на Виноградівщині триває збір полуниці. Цього року природа була не надто прихильна до фермерів, однак вони усіма силами намагаються врятувати свій врожай. Зовсім не солодко доводиться цього року власникам полуничних плантацій, каже пані Світлана. Вона одна з тих, хто займається вирощуванням цієї ягоди. Каже, значно вплинули на цьогорічний врожай полуниці погодні примхи. Спочатку були дуже холода, ми закривали агроволокном ягоди, щоб не померзли. Далі, як все почали дощі, вже два тижні дощ паде і паде, і паде. У рядках вода стоїть постійно, збирати дуже важко людям. У плащах працюють, відкачуємо воду постійно, кожний день вечором, бо в рядках стоїть вода. Ну, звичайно, прибутки менше, десь 30% ягоди згнило. Ягоду господарі полуничної плантації садили вже за новою технологією. Це й дозволило врятувати її від значного підтоплення, розповідає пані Світлана. І все спеціальні ми садимо на такі гряди, високі, щоб не підтоплювала вода. Якщо є вода, значить вона сидить у середині рядка, а коріння ягід мало захищено. Якщо у минулі роки збирати врожай зазвичай доводилось під палючим сонцем, то зараз нерідко під проливними дощами, адже ягода чекати не буде, не встигнеш зірвати, згниє. Реалізовують ягоди власники плантації переважно на оптових ринках. Ціни за кілограм коливаються щодня. Починаємо ягоди збирати зрана, що доки сонце не світить, щоб до обіда їх можеш реалізувати. Бо найбільше і на оптовий приїжджають покупці, найбільше. Вибираємо саму червону. Триватиме збір полуниці приблизно ще два тижні. Підраховуватимуть прибутки власники полуничних плантацій вже після завершення сезону. Та однозначно кажуть, цього року вони будуть значно менші.